Кожного року, 14 серпня, відзначається свято Медового Спасу. В цей день люди пригощаються медом з яблуками, дорослі п'ють медовуху, а діти – свячену воду. Наша знімальна група завітала до клубу спілкування дітей та ветеранів «Веселка». Засновниками цього клубу є ветерани та герої праці. В цьому клубі проводяться свята та різноманітні дитячі ігри між дітлахами та юнаками віком від 5 і до 17 років. Цей клуб багатий на дитячі таланти. Діти навіть мають нагороди та звання, наприклад, як міс Симпатія та міс Фотосесія. Наш клуб «Радуга» сформировался более 12 лет назад. Я сюда пришла, когда была еще совсем маленькая, мне было 4 года. И с тех пор я принимаю активное участие в жизни этого клуба. Поскольку у нас он так и называется «Радуга», клуб ветеранов и детей, детям, без сомнения, интересно с ветеранами, а ветеранам, естественно, нужно видеть, как развивается молодое поколение. Таким образом, каждый праздник у нас проходит, обязательно присутствуют и ветераны, и дети. Как уже Максим говорил, мы поздравляем ветеранов с 9 мая, с Днем освобождения города Сумы. Мы, молодое поколение, очень заботимся о тех предках, которые прошли за нас всю войну, которые организовали нам такое замечательное и светлое будущее. Поэтому этот клуб существует для того, чтобы дети могли понять, насколько было важно то, что было раньше, и чтобы ветераны поняли, насколько важно то, что они сделали для нас раньше, для нашего светлого будущего. Ветерани піклуються про майбутнє покоління, а діти вчаться у дорослих життю. Дорослі виховують патріотичне виховання у дітей, розповідаючи їм про роки війни та розбудови нашої країни. У цьому клубі на різні свята проводяться своєрідні дитячі ярмарки. Нам навіть вдалося завітати на один з таких ярмарків. Тут ми скуштували яблук з медом на свято Медового Спасу. За зароблені кошти ветерани разом з дітьми проводять безліч свят, розваг та заходів. Євген Перестенко, Станіслав Любіч, Олександр Вилявський, АТВ, спеціально для програми «Інші новини».